Мисливці за діабетом працюють на Дніпропетровщині. Вони мають на меті підвищити обізнаність українців про цукровий діабет і мотивувати їх регулярно перевіряти свій рівень глюкози. Тож, що саме ми маємо знати про чуму 21-го століття, сьогодні поговоримо із сімейною лікаркою та лідеркою команди «Мисливці за діабетом» в області Тетяною Бухтою. Вітаю вас, Тетяно. Доброго дня. Тож розкажіть, будь ласка, чому цукровий діабет – то чума 21-го століття? Діабет – це хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза виробляє недостатню кількість інсуліну, і тоді ми приведемо мову про діабет першого типу. Або коли організм має достатню кількість інсуліну, але клітини організму не сприймають цей інсулін. І тоді мова вже йде про діабет другого типу. Оскільки діабет другого типу займає 85% взагалі всіх діабетів, наша мова сьогодні буде йти саме про цей діабет, про цукровий діабет другого типу. Чому він чума? Тому що в Україні 84% смертей спровоковані неінфекційними захворюваннями, до яких відноситься саме діабет. Окрім діабету, до них відносяться ще серцево-судинні захворювання, рак та хвороби дихальної системи. Також ця хвороба приводить до ураження внутрішніх органів нашого організму і викликає такі важкі ускладнення, як втрата зору, розвиток ниркової недостатності, втрата кінцівок, ампутація, наприклад, і провокує такий розвиток хвороб, як серцево-судинні хвороби, які можуть закінчуватися інсультом або інфарктом. Ще варто зазначити такий факт, що досить тривалий час пацієнти не відчувають симптомів цієї хвороби. Ретроспективно, коли вже людина має такий діагноз, можна говорити про те, що вона 5, 7, інколи навіть 9 років вже хворіє на діабет до того часу, поки їй поставлять діагноз. Чи, можливо, є якісь симптоми, за якими можна зрозуміти, що ось треба перевіритися? Серед таких симптомів варто перелікувати спрагу, часте сечове виділення, і до того ж це часто вночі буде, відчуття голоду, поколювання в кінцівках, в ногах, в руках, рани, які дуже довго гояться, і зниження зору. Дайте рекомендації, як попередити хворобу. Якщо людина має зайву вагу або ожиріння, це людина в групі ризику. Якщо людина має високий тиск, гіпертонічну хворобу, це людина з групи ризику. Якщо у когось із найближчих родичів є цукровий діабет, такій людині варто подумати про те, що їй потрібно перевірити рівень цукру. Вік 45+, теж фактор ризику. Мисливці за діабетом, як вони працюють, розкажіть. Кампанія має на меті підвищити обізнаність в українському суспільстві про цукровий діабет другого типу, а також мотивувати людей перевіряти свій рівень глюкози в крові. Повернемося до статистики. Яка вона в Україні та в області і наскільки поширена ця недуга? За офіційними даними, в Україні на сьогоднішній день зареєстровано 1,3 мільйони людей, які хворіють на діабет. Але за оцінками експертів, таких пацієнтів має бути 3,5 мільйона. За дослідженнями STEPS, яке проводила Всесвітня організація охорони здоров'я, близько 27,4% українців взагалі жодного разу у своєму житті не вимірювали рівень цукру в крові. Дніпропетровська область – одна з лідерів, в яких найбільша кількість нових випадків цукрового діабету. Тому і вона обрана як цільовий регіон для проведення цієї кампанії. Де можна перевіритися на цукровий діабет та як часто взагалі це треба робити? Основна точка доступу до цього обстеження – це є ваш сімейний лікар, терапевт або лікар, якому ви довіряєте, в якого ви лікуєтесь, тобто ваш лікуючий лікар. Це обстеження є безоплатним, тому що входить в гарантований пакет медичної допомоги. І вартує лише того часу, який ви витратите для того, щоб перевірити цей рівень цукру. Якщо ви за результатами онлайн-тестування маєте низький рівень розвитку цукрового діабету, якщо ви не маєте факторів ризику розвитку цукрового діабету, таке тестування варто проходити не рідше, ніж один раз на 3 роки. Дякую, що завітали. Вдалого вам полювання бажаємо. Дякую. А я нагадую, що нашою гостею сьогодні була сімейна лікарка та лідерка команди «Мисливці за діабетом» у Дніпропетровській області Тетяна Бухта. Говорили про цукровий діабет та ризики захворювання.